містечко Сватове поступово оговтується після трагедії на складі боєприпасів, яка сталася тиждень тому. У місті вже тривають відновлювальні роботи, але глобальну відбудову держава почне після оцінки розміру збитків. Для цього у Сватове сьогодні приїхав віце-прем'єр. Квартира маленьких Артема та Ярослава вже тиждень світить розбитими шибками. Жахливі вибухи на військовому складі дітлахи разом з мамою пересиділи у бомбосховищі. З 5 вікон, розповідає мама хлопчиків, у квартирі вціліло одне. Жінка дітей виховує сама, грошей на ремонт немає. В 8-й школі в підвалі, в бомбоубежищі. Страшно було? Ага. Бехкала. Аби не мерзнути, затулили вікно плівкою. Коли допоможуть з ремонтом, мама хлопчиків не знає. Ну, в Білий дім ходила, записалася в 112 кабінеті, 114 кабінеті. Сказали, ждіть, буде комісія. А коли комісія буде? Не знаю. Цей будинок на вулиці Луначарського під час вибухів боєприпасів постраждав найбільше. Чи не в кожній квартирі своя страшна історія про ту ніч? Балкон жильця другого етажу звалився мені на лоджію. На лоджії знаходиться газовий балон, там труби газові, під угрозою зриву балону, під угрозою житті. На четвертому етажі ж горіла квартира, вода, вона вся у моїй квартирі. Вимикали, вибирали, спасали, щоб далі не йшло. Самі тушили перші дні, ночували в підвалі. Ось цей будинок під час вибухів у Сватовому повністю зруйновано. Влучив великокаліберний снаряд. Люди втратили все. Одяг та харчі постраждалим надають волонтери. У місто одразу після трагедії везуть допомогу звідусіль. Нині ремонт в оселях почали тільки ті, хто мав заощадження. В'ячеслав радіє. Щойно придбав вікна. А тут подарунок. Встановив їх безкоштовно підприємець-волонтер. Займалися тільки тим, що ремонтировали, закрывали разбитые окна, потому что попадались и бабушки, и дедушки. И надо было в первую очередь сделать помощь, потому что газа не было, и квартиры неотапливаемые были. То есть занимались только этим. На данный момент сейчас попринимали заявочки от людей, кто частично за свою денежку, кому частично помогли. Постраждали, скаржаться. Досі не отримали документів, які потрібні для отримання допомоги. Спеціальна комісія працює та на руки акти не видає. Без них отримати компенсацію не можна. За існуючим порядком, перш ніж подавати звітність про відшкодування збитків, треба підрахувати ці збитки. І це абсолютно нормально і логічно. Треба дослідити для цього кожен з руйнованих об'єктів. На жаль, все це потребує досліджень, все це вимагає багато часу. Приблизно це буде сума, мабуть, до 40 мільйонів. Гривень. Можливо, сьогодні питання відновлення обладнання шкіл, які постраждали, і питання обладнання лікарні. У місті пошкоджено 20 соціальних об'єктів, 59 багатоповерхівок та майже 1500 приватних будинків. Кошти з резервного фонду держава зможе виділити після всіх бюрократичних процедур. Насамперед ремонтуватимуть школи, дитсадки, лікарні та житловий фонд. Оксана Худицька, Олексій Ткаченко, Борис Павлов, Факти ICTV.